Оце все коштує. Прикалуйтесь, що ви в пределі це? 10:30 ночі. Всім привіт, мене звати Юлія, я зараз мешкаю у Чорногорії, у місті Бар. Сьогодні зранку, думаю, так, швиденько змонтую відео, закину на канал. Я тільки закинула, розумієте? І немає інтернету. Думаю, знаєте, що ну, мало ли якийсь глюк. Ні, немає інтернету. Іду вниз до сусідів, кажу, слухайте, я перепрошую. Вона каже, ні, все, типу, нормально. І я згадую, що 11 число у мене закінчився інтернет. Думаю, слава Богу, що я закинула, ну, тобто, все зробила. І зараз вийшла з дому, а в мене сусіди от, тільки купили квартиру, і ми з ними йдемо, базаримо. І я ж практично вийшла, далеко не відійшла, думаю, Юля, ти паспорт не взяла, ти карточку, де написаний номер телефону, не взяла. Скажете, Юля, ну, за наше, так в тебе ж WhatsApp, типу, ні, в мене на другому номері WhatsApp, я все не можу на це перекинути, бо я T-Mobile підключила тільки один місяць. Подумала, як воно буде тягнути, знаєте, у мене, тому що МТЛ дуже погано. Коротше, приходжу сюди, вона на мене дивиться, ну, каже, кажи номер. Я кажу, я не знаю. Каже, чого ти приперлася? Ну, так не казала, звичайно. Вона думає, ну, ти, все? Я кажу, а ви можете по імені, фамілії? Каже, паспорт. Я кажу, паспорт не взяла. Вона, мабуть, думає, боже, якісь ненормальні просто ці туристи, ненормальні. Ну, вона, в мене сфотканий був паспорт на телефоні. От, і я їй показувала, слава Богу, вже мій паспорт, ну, знайшла мій номер в комп'ютері, зареєстрований, все нормально. І хлопчина поповнив, ну, скажете, Юля, в смислі, за тебе платили? Ні, я дала гроші, він допоміг поповнити. І я вам скажу, що цього місяця вони сказали 15 євро за 500 гігабайт. Це мені ще краще. Кажу, Юля, ну краще 20 євро за 1 терабайт. Мені не треба 1 терабайт. Я 300 гігабайт ледве використовую. На що мені лишніх 5 євро ну, переплачувати? Мені так вигідніше навіть. Так що там. Зараз буду своїх шукати і йти назад. Тому я все ж таки рекомендую саме T-Mobile. В моєму районі, в Шушені, він тягне інтернет набагато краще, набагато швидше і дешевше. Оце така камера схову в магазині Aroma і відео, в принципі, всюди. Ви просто вішаєте свою сумку, якщо у вас є якісь продукти, і йдете. Без номерочка, без нічого, це все на довіру. Просто, щоб вас з собою не таскати, будь ласка, все, і пішли. Тут, наприклад, дорожчі банани, ніж в Франції, але в Франції там вже просто вбиті. Цибуля 95, євро 89, синя цибуля, картопля 75 і 49. О, в цьому теж 49 чи 45 можна взяти. Отаке кромпір батал. Коротше, це солодка картопля величезного розміру. 3,69. Дякую, не треба, я маленьку поїм. І чесник тут у нас 3,99. Коротше, 4 євро. Забула, як це називається, 4,85. Бундева тиква 2,05. Капуста 26 копійок за кілограм, а синя 99. Що я вам скажу, в ідеї дешевше, в ідеї сметана 1,39. Ну, ця велика треба порахувати, може і велика буде дешевше. А молоко я брала останній раз оцей за 99, 3,2 жирність. Якщо ви берете в пасті, воно буде коштувати євро 75, а таке тільки 99 копійок. І я собі заморожую такими кубиками і потім додаю до кави. Супер. Є також пастеризоване і є 2,8 теж. Це все, я думаю, нікшич. Ну, це точно нікшич. Нащо переплачувати за пачку, не розумію. І сметана виходить, що в таких упаковках виходить дешевше, ніж в ідеї. Тому що тут за кілограм 2,84, а там 3,44, а тут 3,88 за кілограм. Масло поки саме найкраще оця, кравиця. Смачне. Можливо, це хороше. Ні, це маргарин, Юля. Ще одне було хороше, я не пам'ятаю. У Франції відей 2,29 цей майонез, а тут 2,79. Я просто, ми були в центрі, я вже там сфоткала ці ціни, щоб порівняти. Дівчата кажуть, що 2,89 оця піца навіть нічого так. Каже, на двох вистачає і навіть смачна. Будете знати, це капрісіоса, чи як воно читається. А ці посні, тістечка, але знаєте, я оце їх брала-брала, а потім перестала, тому що мені здається, там багато хімії. Аж прям, ну потім на шлунок недобре. Тобто, якщо спекти роздати, то нормально. Але так,
Всю самозістення. Перший раз в своєму житті побачили, як вивільняють сміття з смітників у Чорногорі. Тут вони круглі, а не так, як у нас квадратні. І так піднімають, відкривають просто нижню кришку, готово. Прикріпляють дно смітника назад і все готово. Дуже чисто, гарно. Ну, дещо вивалилося, ну, можна закинути, тому там і є працівник. Купили все у магазині і зараз сидимо в общині. Хочемо взяти маточний брой, тому що без нього просто неможливо заплатити за квартиру 3%. Ну, тобто людина купила квартиру і має сплатити державі 3%, якщо це не від забудовника. А та жіночка, в якої я точно підходила особисто, ми з моїм ріелтором брали маточний брой, верніше я показала захист, вона каже, так тобі не треба, тобі Україна видала. Ну, тобто по захисту це той самий, не змінюється. Щоб там в тебе не було, скільки б ти разів не змінювала ВНЖ, тобто можна по роботі, по нерухомості чи по навчанню, все рівно маточний брой, тобто податковий номер, залишається один і той самий. Зараз ми заходимо, в моєї знайомої ще немає захисту. І вона каже, ну я не знаю, як брати маточний брой. Я думаю, в смислі, я ж тебе брала його. Саме цікаве, коли ми зайшли в общину, то один чоловік підійшов, я не знала точно, куди йти, я пам'ятаю, десь другий чи перший поверх. А він каже, піднімайтесь і називає ім'я, фамілію цієї жіночки, до якої ми зараз потрапили. Ми спочатку неправильно піднялися на другий, нас спустили на перший. Звідси нас знову кажуть, ідіть наверх. Я кажу, прикалуєтесь, ще що ви приділіться, куди йти. Тут дуже багато кабінетів. Чому її знайомі запропонували заплатити цих 3% в банку чи на пошті по її паспорту. Вона каже, не погоджується таким чином. Після того, а ну давайте, нехай забудовник ваш платить цих 3%, а ви йому дасте ці гроші. Я кажу, звичайно, а потім чим ти докажеш, це ти заплатила. Я порадила все-таки зачекати захист українців, там дадуть цей маточний брой, і тоді вже піти заплатити податок. Тому що я в них запитую, буде штраф, якщо вона заплатить не протягом місяця, як по закону, а там через півтора місяця. Вони такі, ми не знаємо. Я кажу, ви не знаєте, тобто ви орган, який цим займаєтесь, і ви не знаєте. Дуже дивна ситуація. Мої інші підписниці сказав ріелтор, що ти не переживай, ці 3% можна заплатити до кінця року. Я кажу, ну по закону ніби протягом місяця. Взагалі, коли ви сплачуєте цей податок, вам дають документ, який ви повинні віднести їм же. Лише в інше віконце. Вам на руки нічого взагалі не дають. Оце ви сфотографували цей документ і радуйтесь. Просто якісь приколи. Така в нас тут краса неземна. І дуже-дуже пахнуть ці троянди. І тут такі різнокольорові. Одні перецвіли, інші знову виросли. Мої сьогоднішні покупочки в магазині «Арома». Курка 3,09. Якщо беру тільки ніжки, то 4,09 кілограм, а так всю розділяю і роблю котлети з картоплею разом. Картопля 49 копійок, просто лафа зараз, це не євро і не дорожче. Молоко без однієї копійки євро, це я 3,2 беру, самий жирний. Сирочок, ну так себе, знаєте, вже побалувати. 6,79 за кілограм, на 73 копійки взяла. Це сметану взяла більше, тому що вона виходить дешевше. Сир 3,59, самий дешевший, що там був. Просто коли я змішую його з цукром і сметаною, ну це смак дитинства, чесно, нічого не можу зробити, це просто смакота, неймовірна. Яйця 2,09, ну такої величини. Я думаю, що це найменші. Я беру для того, щоб в котлети додавати яйце чи два, щоб ну, вони скріплювалися. Я вже, знаєте, себе не балую омлетом, тому що ну, мені здається, що це золоті яйця мають бути за таку ціну. І так, вирішила собі другий раз за півроку купити морозиво. Воно було на знижці. Оця банка коштує 5,49, якщо не помиляюсь. За кілограм виходить 3,39. Ну там так писало, я не знаю. Не написано, де тут кілограми, але я зрозуміла, що більше, ніж кілограм тут. Ось. Літр 600. Ну, коротше, воно на знижці я взяла, тому що Юля дуже любить морозиво. Юля любить це солодке. І оце все коштує 17 євро 60 копійок. Напишіть, в порівнянні з вашими країнами. Це дуже дорого. 10:30 ночі. Юля вирішила собі зробити закуску Русь. Знаєте, дешевий варіант, не треба натирати. Саме швидкі помідори з Албанії привезені, дуже смачні. Майонез, сир, ну що ще треба? Чесник, ну забули за чесник на ніч.
Все. З'їла пів каструлі курячого бульйону. Ні, ще треба поїсти. Друга тарілочка пішла. Я сьогодні взагалі гуляю, знаєте, я сьогодні морозиво тепло спробувала. Дуже смачне, просто супер. Дякую, що додивились це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Я всім вам бажаю мира, душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю.